17:00. Ефір телеканалу ЮА Донбас. Продовжують новини у студії Катерина Тиріна. Вітаю вас і про головні події регіону далі. Восьмирічна дівчинка з Добропілля, на яку впала бетонна стіна, 14 травня померла у лікарні. Нагадаю, у неділю близько 14 години через обвал бокової стіни під'їзду травмувалися четверо дітей. 7:20 сьогодні ми вынуждены были констатировать смерть. Остальные трое детей в состоянии удовлетворительное на сегодняшний день. Сейчас готовятся до обследования, и мы санитарным транспортом будем переправлять в нейрохирургическое отделение города Лиман. На цьому відео комунальники розбирають стіну, що впала. Її поліція забрала на експертизу. Також у цьому будинку укріпили навіс над під'їздом. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Службова недбалість». У селі Новоукраїнка Мар'їнського району у понеділок під час перерви у школі розпилили сльозогінний газ. Заняття призупинили. Серед 75 учнів травмованих немає. На місці виїжджала, працювала співробітники Мар'їнського відділу поліції та компетентні служби. Вони взяли зразки повітря на аналіз. Після обіду навчання у школі поновили. Спеціалісти санітарно-епідеміологічної служби роблять аналізи. Співробітник Старобільського слідчого ізолятора планував передати мобільний телефон, чай та гроші в одну з камер. Пакунок отримав на вулиці від родички ув'язненого. Під час перевірки на контрольному пункті СІЗО його затримали. В пакеті був телефон. Дві пачки сигарет, пачка чаю ці стали. Перед кожним заступанням чергові наряди проводяться догляди на КПП. Якщо є оперативна інформація, то проводиться обшук цієї особи. Був проведений обшук, заборонені предмети були виявлені та вилучені. Визвали наряд поліції. На затриманого склали адмінпротокол. Також правоохоронці перевірятимуть, чи проносив він до СІЗО інші заборонені предмети. У Попасній на одному з приватних подвір'їв місцеві жителі знайшли останки бійця. Слов'янські пошуковці встановили, що це боєць Червоної армії. Загинув він у роки Другої світової війни. На місці захоронення знайшли особисті речі військового, патрони до гвинтівки Мосіна і пляшку з горючою сумішю. Боєприпаси пошуковці підірвали. При нем были обнаружены личные вещи, предметы, которые свидетельствуют о том, что это действительно боец Красной Армии. Личные вещи и предметы были переданы в музей 24-й школы. В дальнейшем воин будет перезахоронен со всеми почестями. К сожалению, личность его не удалось установить, так как ни лозов, личных опознавательных знаков, ни нагрудных знаков, которые дали нам возможность установить его личность, нет. Так сталось, что нинішня лінія оборони проходить майже по тим самим позиціям, як проходила лінія оборони Другої світової війни. Хочу звернутися до місцевих мешканців з проханням звертатися у раді таких знахідок, тому що, можливо, хтось зможе знайти своїх родичів, які безвісти пропали. Знайдені речі передали до музею 24-ї школи міста Попасна. Конкурс родинного малюнка до Дня матері провели у Краматорську. Півтора місяці розмовний клуб «Файно» збирав малюнки на тему «Рідна мати моя». 13 травня нанесли їх на паркан міської фільтрувальної станції. Що з того вийшло, бачила Надія Задорожня. Спочатку малюють крейдою контури, потім розфарбовують. 17 малюнків жителі Краматорська створюють на паркані фільтрувальної станції між вулицями Марії Приймаченко та Ювілейною. Це моїй мамі. Я хочу побажати здоров'я, щастя, любові, маленьких радостей. На заборі обично не розрішають рисувати, а тут розрішають повні, ще й поощряють. Це просто унікальна можливість. У нас в місті поки таких подобних праздників немає.
Розмалювати паркан Ольга допомагає двом своїм донькам. Поки дівчата малюють, їхній батько розмішує фарби. Моя задача – розвивати і підготувати процес для рисування дітей. Розфарбувати сірий паркан прийшли близько 40 жителів Краматорська. Група підтримки з рідних та друзів. Вероніці допомагає вчителька малювання. Це малюнок я присвятила своїй мамусі, вона та й моєму братику. Я малювала його дуже довго, я його вибрала, бо він якнайбільше показує любов між матерію до сина. Це було домашнє завдання. Решили теж поучаствовать, попробувати, вдруг виграємо. Дуже подобається і побільше б таких ідей, з удовольствием би ще б розрисували. Організували конкурс малюнку представники громадської організації «Український розмовний клуб «Файно». Малюємо ми вже третій раз. Цей паркан вже, як кажуть, наш. Ми хочемо показати свою любов до матерів і хочемо, щоб родини об'єдналися, тому що цей малюнок родинний. І якщо діти малювали на папері, то зараз їм матусі, бабусі, батьки допомагають його перенести на паркан. Переможців визначили голосуванням. Обрали 9. Вони отримали набори із сертифікатами на масаж обличчя, грамоти, прикраси та іграшки. Надія Задорожня, Артем Степанов. Події. І на цьому у мене все. Більше новин ви можете знайти на нашій сторінці у Фейсбуку. Якщо вам є що розповісти подіям, телефонуйте до редакції за номером, що зараз бачите на екрані. Далі дивіться «Донбас Лайв». Я ж повернуся до цієї студії о 18:00. Гарного вечора!